Вшанувати пам'ять на татамі. У Дніпрі пройшов 33-й всеукраїнський юнацький турнір «Меморіал Івана Прищепи». Цьогоріч змагання зібрали майже сотню спортсменів Дніпропетровщини та Запоріжжя. Це юніори 15-16 років. Боротьба тривала 8 годин. За цей час судді визначили найсильніших у 9 вагових категоріях. Як пройшли всеукраїнські змагання – в наступному матеріалі. 6 разів на тиждень 15-річний Ілля вдосконалює майстерність на татамі. Ставку на тренуваннях робив на викиди через бедро та зашагування. Завдяки ним і переміг. Сьогодні мені вдалося це зробити у першій сутички, а потім вже я кидав бросками назад. Це я робив зашагування і теж два рази в мене вийшло. Турнір був доволі тяжкий для мене. Були дуже сильні супротивники, але я не здався і силою та характером переміг. Традиційний 33-й турнір у Дніпрі проводиться на честь батька місцевого дзюдо Івана Прищепи. Змагання – одні з найстаріших та найпрестижніших турнірів в Україні. Іван Мартинович – основоположник дзюдо Дніпропетровської області. Він є першим президентом Федерації дзюдо Дніпропетровської області. Мой тренер, царство ему небесное, его воспитанник. И все, что сейчас происходит, это наследие наших тренеров. Іван Мартинович був вимогливим тренером. Так його згадує дружина Надія. Потрапити на тренування до відомого дзюдоїста було непросто. Майбутніх юніорів він відбирав через конкурс. Він був дуже требовательний. Коли до нього приходили його учні на тренування, то він перевіряв їх щоденники. І якщо там була погана оцінка, він казав: «Все, ти прийдеш, коли виправиш цю оцінку». Це був добрий, заботливий, требовательний, сильний чоловік. Меморіал Івана Прищепи проводять з 1988 року. За 35 років пропустили змагання лише двічі. Перший раз – в 2014-му та другий – у 2022-му. В цьому році він дещо не такий масштабний, але тим не менш у нас добре представництво, всі секції, які є у нас в Дніпропетровській області, присутні, а також є наші колеги із Запоріжжя. В змаганнях взяли участь 92 учасники із Дніпра, Синельникового, Новомосковська, Кам'янського та Запоріжжя. На турнірі сьогодні присутні спортсмени вікової групи 2007 рік, 2008, це Ю-17. Напружена боротьба, вона зараз йде в деяких вагових категоріях. Дуже довго сутички йшли, це основний час, потім додатковий. Тобто бачимо, що хлопці змагаються, хочуть перемогти і хочуть поставити своє ім'я в історії цього турніру. У боротьбі дзюдоїсти розіграли нагороду у 9 вагових категоріях. Тріумфаторами стали дніпряни. В них 6 золотих, 8 срібних та 14 бронзових медалей. Решта відзнак дістались спортсменам Кам'янського та Запоріжжя. Усі переможці турніру «Меморіал Івана Прищепи» отримали медалі, кубки та дипломи, а ще цінні призи від спонсорів. Анастасія Вільхова, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».